Нове місто Дніпрі більше не прикриватимуть. Його мали повністю закрити у серпні та передумали. Рух однією половиною ремонту не заважає та термінів здачі об'єкту не порушить, запевнили у мерії. Зараз на мосту і машини їздять, і робочі працюють. Вирушили туди і деталі. Вони працюють, запевняють робочі та просять не відволікати. А ви чим зайняті? Ну хоча б роботи. Ну а що не приставайте к нам, пожалуйста. Ремонтники небагатослівні, а от водії з іншого боку мосту за словом до кишені не лізуть. Накипіло. Довго, дуже довго. Коли це все закінчиться, ніхто не знає. Я думаю, за півтора року можна було б вже одну секцію привести в порядок. Людям наплівати на нас. І все. А як часто ви тут їздите? Кожен день. Дальше уже многоточие, можете запикивать. Ужасно, очень долго стоять. Но так, в принципе, еще не знаю, по результатам будет видно. Затори тут щоденна картина. Тягнучки то з одного берега, то з іншого. Залежить від години. Ремонтувати новий міст у Дніпрі розпочали у березні 17-го року, а закінчити мали б вже у грудні. Однак строки мінялись, а разом з ним і підрядники. Нами був проведен тендер в іюні цього року, вже з повністю відкоректованим проєктом. От побідів новий підрядчик, який приступив до роботам в початку іюля. Поэтому, я думаю, подрядчик справится со своей задачей. Планируем в этом году закончить все-таки автодорожную часть данного моста. Сума у кошторису теж змінювалась. Вартість ремонту повзла угору. На реконструкцію споруди збирались витратити 170 мільйонів гривень. Прорахувались. Цифра, яку озвучили востаннє – 250. Та чи остаточна вона? К сожалению, существуют работы, которые инструментальным, визуальным и другим методом определить нельзя. То есть некоторые проблемы вылазят только после того, когда, скажем, там вскрывается там дорожное покрытие, когда, допустим, поднимаются там балки, пролетные конструкции. На сегодняшний день, если, как мы видим, состояние моста, если оно будет в таком же состоянии, то мы не видим на сегодняшний день никаких основных дополнительных расходов и дополнительных рисков. У грудні 17-го, як і обіцяли, міст відкрили, але ремонт не закінчили. Проклали тимчасовий асфальт та пустили рух в обидва боки. Роботи поновили навесні. Проте міст повністю вже не перекривали. Натомість організували реверсивний рух. Спецсвітлофори з'явились у липні. Міст мусили закрити повністю у серпні, однак передумали. Заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко зазначив, перекривати рух більше не будуть. Проїзд транспорту організують погодинно. Ми знайшли з підрядчиком рішення, яке дозволить не перекривати мост. В некоторые дни мост будет перекрыт ориентировочно с часу ночи до 5 утра. Это будут какие-то определенные дни, то есть все горожане будут знать, что, скажем, там понедельник, среда, пятница, с часу ночи до 5 утра мост полностью перекрыт. До конца этого года мост будет сдан в эксплуатацию, то есть мы планируем до 25 декабря завершить все основные работы по ремонту мосту номер 2. Росли цифри у кошторису, мінялись підрядники, порушувались кримінальні справи. За ці два роки довгобуд містяни охрестили одним з найскандальніших об'єктів. Подарунок у вигляді відремонтованого мосту міські чиновники зроблять напередодні нового року, 25 грудня. Принаймні, так обіцяють. Лейла Абасова, Богдан Пападін, Сергій Гончар, Олена Тотель, Віталій Правдюк. Деталі.